Додаткові 9,5 тисяч доз вакцин від коронавірусу доправили на Кіровоградщину. Із них 1170 доз препарату Pfizer та ще 8400 доз AstraZeneca південно-корейського виробництва. Уся партія Pfizer призначена виключно для вакцинації підопічних і персоналу психоневрологічних інтернатів, а також працівників ДСНС. AstraZeneca щеплюватимуть категорію осіб старше 65 років. Імунізація розпочнеться вже завтра. Препарат розвезуть у 121 пункт вакцинації, які працюють у області. Відповідно до вказівок МОЗу, усі дози AstraZeneca мають використати упродовж 3 діб. Щоб отримати захисну ін'єкцію, літнім людям слід звернутися до свого сімейного лікаря. Для усіх вакцина буде безкоштовною. Водночас точних дат, коли на Кіровоградщині стартує ревакцинація населення, в облдержадміністрації поки не називають. Ще не можемо ми такого сказати, такої дати орієнтовної немає. Ще нам не повідомили. Як тільки буде надходження достатньої кількості вакцини, ми зразу будемо розпочинати другу вакцинацію.